Найдипломованішою людиною України стала вінничанка Надія Яворовенко. У свої 25 років здобула 9 вищих освіт. Дівчина отримала 5 дипломів в українських вишах і ще 4 у французьких. Та стала рекордсменкою. З унікальною студенткою познайомились наші кореспонденти. Надія Яворовенко – найдипломованіша українка. У свої 25 дівчина здобула 9 вищих освіт. У вітчизняних вишах дівчина навчалась заочно, а у французьких – на денній формі. За 7 років стала дипломованим фахівцем з кількох професій. Зі спеціальностей менеджмент організацій, менеджмент готельно-ресторанної справи, бакалавр справа, магістр справа з відзнакою, магістр європейського права, перекладач, помічник менеджера. Надія каже, жага до навчань у неї з дитинства. З молодших класів поглиблено вивчала англійську мову, що їй дозволило здобути вищу освіту не лише в Україні, а й за кордоном. Набуті знання дівчині додають впевненості в собі і великі можливості. Іноземні мови – це, звичайно, щодня трапляється, комусь допомогти десь перейти дорогу, іноземців багато в Україні. А готельна справа мені допомогла влаштуватись на роботу у Франції, тому що без того я б не могла її навіть на підробіток влаштуватися без якогось диплому. Так що так, це мені допомагає щодня. Батьки Надії пишаються донькою і зізнаються, дівчина навчалась заради знань, а не рекорду. Ну, вона коли отримала 3 вищих освіти, вона сказала: папа, я тебе перевершила. Я кажу, ну давай далі держай. Я дуже задоволений. Я, чесно скажу, не очікував такого успіху від своєї доньки. Хоча вірив в те, що вона стане великою людиною, як мені, як батькові, але вона перевершила всі наші сподівання. Здобуті знання дівчині допомогли отримати роботу у Франції. Надія працює там юристом. В Україну приїздить нечасто. Цього разу повернулася, аби захистити магістерську у Донецькому національному університеті. І хоча за життя здала десятки іспитів, все одно хвилюється. Хвилювання росте, відповідальність також росте, але я думаю, що все обійдеться добре. Науковий керівник Надію вважає унікальною студенткою. Каже, подібних за майже 20 років роботи не зустрічала. Вона дійсно інтелектуал, вона професіонал, досить потужний, і вона не зупиняється на досягнутому. Вона намагається завжди йти в ногу з часом. Магістерську роботу дівчина захищала англійською мовою і отримала оцінку відміну. До 9-го диплому Надія отримала ще й сертифікат про рекорд, адже стала єдиною в Україні людиною з такою кількістю освіт. Зафіксоване унікальне не тільки в Вінниці, а в нашій країні, в Україні, досягнення, коли дівчина віком до 25 років здобула 9 вищих освіт за рівнями бакалавра і магістра. Усі дипломи та сертифікат, що засвідчує рекорд України, дівчина забере з собою у Францію. Каже, в Україні достойних пропозицій з працевлаштування ще не отримувала. І ще Надія не виключає, що знову стане студенткою і отримує ще не один диплом. Тетяна Михайлюк, Арина Стецунова, телеканал «Вінниччина».